Виплати на житло будуть. Люди, які переїхали з гарячих точок на Дніпропетровщину, отримували допомогу на оплату житла. Фінансову підтримку від держави їм виплачуватимуть і в 2023 році. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Для продовження виплат не потрібно знов навідувати службу соцзахисту. Процес переоформлення документів пройде автоматично. Це стосується всіх переселенців без виключення. Наразі це майже 265 тисяч людей. Розмір допомоги внутрішньо переміщеним особам на 2023 рік не змінюється і буде виплачуватись в таких розмірах. Особи з інвалідністю та діти – 3 тисячі гривень, всі інші – 2 тисячі гривень. У разі припинення або неотримання виплати такої допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, вам необхідно звернутися до органів соціального захисту населення за місцем тимчасового перебування. Кожен такий випадок розглядається окремо.